Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Відома співачка російського походження Юлія Юріна, яка засуджує політику Кремля і навіть спалила свій російський паспорт. Розповіла про свої стосунки з батьками. Як з'ясувалося, що колишня солістка гурту ЮКО намагається донести правду про події, які відбуваються в Україні, проте її мати і батько вірять лише пропаганді, яку показують в Росії. В мене багато в телефоні фотографій: нерозірвані ракети, мертві коні, люди, які пережили окупацію або не пережили. Історії від їх родичів, але це все нівелюється тим, що пропонує їм російська пропаганда. «Все, про що я розповідаю, вони не вірять, а вірять у те, що їм кажуть. В мене нема відчуття, що вони мене люблять як доньку. В мене є відчуття, що вони просто намагаються висловити своє незадоволення життям, наче я винна в цій війні, розповіла Юлія. А ви як думаєте з цього приводу? Чи ви ліковна російська пропаганда? Ставте лайк та пишіть коментар. Тому будь-які розмови з батьками завершуються у скандалами та взаємним непорозумінням. Ми говоримо на підвищених тонах. Ми сваримося. В останнє, коли вони мені телефонували, вони величезний скандал влаштували через концерт з українською традиційною творчістю. Все, що я отримала, і як ти посміла сказати, що Росія йде на Це єдиний висновок, що вони мені кажуть, наголосила Юріна. І до Є ще не бачила рідних з 19-го. Проте, якщо з ними щось станеться, вона не зможе приїхати. Мені доводиться зараз думати, що мені потім треба буде вигадувати, бо я не можу туди приїхати. Мене посадять років на 20, а то й більше. Бо вся моя діяльність, яку я зараз роблю, я вже наговорила на декілька статей. Собі, якщо я приїду в Росію, а батьки старіють, і я дуже часто замислююся, що робити, якщо вони помруть, сказала дівчина. На цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм та тікток. Почуємось.